Приветствуем вас на канале Раиса Гриченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра! И у нас опять спецвыпуск. Он посвящен важным делам с 14 по 17 июля 2023 года. Как всегда, начинаем с агрогороскопа. И мы рассмотрим по киевскому времени все наши задачи, которые мы можем решить на огороде, в саду, на цветнике и на кухне, делая какие-то заготовки. Итак, начинаем. Пятница и суббота – это будут энергии убывающей луны в знаке Близнецы. Причем уже с 21 часа 32 минут 15-го это время уже гекаты, то есть это время умирания луны 15-го. Поэтому для посевов близнецы у нас 14 и 15 близнецы. И здесь можно использовать только 14 и утро 15 для посевов семян двухлетних и многолетних цветов. Обычно идет сейчас сбор семян, и можно сразу же посеять. Самый лучший результат получается. Итак, можно 14 весь световой день, а 15 до 13 часов дня надо завершить эту работу. С рассадой 14-15 не работаем в близнецах. Для цветов очень важно сбор семян до 13 часов. Ну, естественно, если уже собрали семена, это двулетние, многолетние цветочки можно посеять семена. 7, 14 и 15 до 13 часов дня. Для комнатных растений в это время актуальна защита от вредителей и от, и от болезней. Причем защита в любой день актуальна. Поэтому если попадает какая-то у вас обработка профилактическая в любой день, вы обязательно ее используете. И очень важно для, для цветов и для комнатных растений 15 после 20 часов вечера уже можно будет поливать. До этого времени это знак стихии воздуха, растения заняты дыханием, поэтому не поливаем. Вот поливы у нас мы не проводим 14 -го, 15 -го, не проводим весь день, только после 20 вечера начинаем поливать. Подкормки вот здесь очень важный момент. Не проводим ни 14, ни 15, так как впереди у нас новолуние, рождение нового, новой луны, поэтому никаких подкормок в этот период не проводим. Здесь период умирания и рождения нового лунного цикла подкормки не проводятся. Для сада актуально 14 пожалуйста, завершайте обрезку зеленой операции, потому что еще рано-рано утром, желательно 15 затем уже будут работать энергии стихии воды. И хотя это новолуние, но в знаке стихии воды может быть инфицирование. Здесь крайний срок 15 до 10 часов утра надо провести обрезку зеленой операции зеленые операции отдельная глава для всех растений сада огорода у нас 14 до да, и 15 до 10 часов утра собираем урожай 14 -го, 15 -го до 9 часов утра и сразу же перерабатываем заготовки делаем тоже 14 и 15 до 9 часов утра здесь важный момент мы когда говорили о том когда какие заготовки делать если вы собираете урожай 15 утром вы не успеете его высушить если это сушка поэтому постарайтесь заняться вот этим важным приемом за заготовок различных лучше это начать 14 а утром же 9 завершить и заложить на хранение квашением овощей 14 15 не занимаемся а вот что можно делать настойки 14 и сбор лекарственных трав проводим а вот 15 вот эти важные дела Пока отменяются. Рыбалка отменяется еще до сих пор запрет. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и от болезней. И вот 15 уже можно вечером после 20 часов вечера поливать наши комнатные овощи, которые выращивают очень многие. Кто-то на балконе, кто-то в квартире. Есть много таких у нас любителей, энтузиастов. Поэтому вот такие подсказки. Вы 16-17. Сразу же хочу сказать, что это время Гекаты и время рождения новой Луны, новолуния 17 в 21.32. Поэтому никаких посевов не делаем, не беспокоим рассаду в этот период. Хотя, казалось бы, знак хороший, но это период рождения, умирания и рождения. Для цветов актуально и комнатных растений – актуальны поливы и защита растений от вредителей, от болезней. Поливы проводим, подкормки, напоминаю, не проводим в период вот этого сложного стрессового периода, когда рождается новая луна. Сад. Здесь актуальны поливы и защита от вредителей и от болезней. И вот что мы не можем делать в 16-17 не занимаемся зелеными операциями, не собираем урожай для заготовок и не делаем сами заготовки. Далее, квашение овощей тоже не делаем, настойки не готовим, не собираем лекарственные травы и не планируем рыбалку. Для комнатных овощей по-прежнему актуальны поливы и защита от вредителей от болезней. Это и 16, и 17 июля. Идем дальше. А дальше у нас следующая рубрика Луна для дома, для здоровья с 14 по 17 июля. Напоминаю, все расчеты делаем по киевскому времени. Здесь очень важно знать о, о тех энергиях, которые сейчас будут работать в этот период. В первую очередь продолжается очень сложное, напряженное такое время оппозиции Солнца Плутон и оппозиции Марс-Сатурн. Очень сложный период. Дальше у нас ой, геката начинается вечером 15-го, геката 16-го и 17-го рождения Новой Луны. То есть мы попадаем и напряженные энергии вот этих оппозиций плюс рождение, умирание и рождение. Поэтому никаких новых дел в этот период не начинаем. Если начинать, это равнозначно тому, что взял и за выкопал яму и закопал вот это дело, толку не будет. Покупки тоже крупные, покупки большие не покупайте в этот период. Очень сложный период. И потом окажется, не то купили, и очень об этом будете сожалеть. Ну а теперь переходим в дом или же к очагу огня. 14-15 здесь практически в близнецах все норма не должно быть дыма но и будьте внимательны лето там где засуха очень быстро зажигается из маленькой такой искры большой костер будьте внимательны 14 15 но 15 вечером дыма все равно если все сухо то очень быстро и дымит и горит теперь что касается волос вот на этот период на эти 4 дня Будьте внимательны, послушайте пожалуйста, 14 можно стричь волосы, стричь ногти и красить волосы только органикой и мыть волосы. А вот 15 у нас переходный такой период. Стричь волосы планируем до 14 часов дня, ногти тоже стрижем до 14, покраску органическими красками до 14 и мыть ее волос до 14 часов дня. Вот это такие важные моменты, а все остальное время уже пишем нет. Ни в коем случае это уже знак рак. Сауну не планируем. Кто-то мне написал, как это так, сауну, баню, ванну. Не надо путать. Сауна – это высокие температуры. Это такой момент для любителей, кто любит сауну. Он должен быть подготовлен хорошо физически и быть здоровым. Душ принимаем каждый день, хоть каждый час. Ванну тоже можете наливать себе, принимать тоже хоть каждый час, но сауна это очень высокие температуры. Перепад напряжений, будьте внимательны, нельзя в этот период 14-15 не планируйте сауну. Уход за кожей в близнецах 14-го он не очень эффективен, практически неэффективен. А вот уже 15 вечером, пожалуйста, после 20 часов вечера. Прекрасно! Это уже переход будет в знак стихии воды. Клеточки будут принимать всю влагу и питательные вещества. Очистка кожи продолжается цикл, и она уже завершится перед новолунием. Мы чуть-чуть позже, буквально через минуту, об этом будем говорить. Очистка кожи 14-15 делаем. Очищение организма по ведической астрологии, ведическим традициям очищения организма, 14 называется прадаш. А вот 15 нельзя это делать уже, не рекомендуется очищение. Рукоделие в эти дни не рекомендуется, для теста актуально немножко больше жидкости или меньше муки. Стирка и уборка в этот период проходят хорошо, но если у вас вещи очень грязные, перенесите стирку и уборку, если сильная, грязная, там где-то что-то надо убрать, то на 16 на воскресенье. Тоже выходной, но качество будет лучше. Поэтому если не сильно грязные, то можно сделать пятницу или субботу, то есть 14-15 эти виды работ. Ремонтные работы можно 14 в пятницу, а в субботу уже не планируйте. Здесь переходное время, качество будет вас не радовать. Проветривание вещей 14 хорошо, а вот 15 уже не планируем. Ну и вот сложные такие дни, самые сложные, это момент гекаты и рождения Луны. Воскресенье, понедельник, 16 и 17. -го. Что мы можем здесь знать об источнике огня? Рак, стихия воды. Конечно же, много дыма будет, так что будьте внимательны. Но в этот период нельзя ни в коем случае стричь волосы, стричь ногти, красить волосы нельзя и мыть волосы нельзя. Вот эти у нас два дня запрет. Сауну тоже нельзя в этот период организовывать. Уход за кожей прекрасно, питательные маски будут работать. И вот я вам обещала рассказать, когда же у нас завершается цикл очистки кожи с помощью, многие вот сейчас различные травы используют, чистотел. Так вот, утром у нас завершается вот этот цикл 16 июля. И уже 17 мы не проводим. Очищение организма 16 нельзя, а вот можно будет 17. -го. Рукоделие лучше этим делом не заниматься, творчество будет никакое. Тесто в период Луны в знаке воды в раке будет плывти, вестись, в общем, плывет, ведет поэтому в этот период лучше больше муки добавить. Стирка вот в этот период будет очень хорошая, качественная, и 16 и 17 -го. Ну и ремонтные работы, и проветривание вещей на этот период не планируем. А теперь уделим внимание здоровью. 14 и 15 Луна будет находиться в знаке Близнецы. А в Близнецах уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечья, кисти рук, запястья, локтевые суставы, вегетативная, нервная и дыхательная системы. В этот период, когда Луна находится в близнецах, нельзя проводить операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, бронхах, трахее и языке. Наблюдаются такие обострения, заболевания ОРВИ, астмы, ларингиты, пневмонии, плевриты, заболевания щитовидной и вилочковой желез пожалуйста не допускайте в этот период переохлаждения не увлекайтесь мороженым и не сидите под кондиционером 16 и 17 июля луна будет находиться в знаке рак а в этот период уязвимы грудная клетка, печень, желчный пузырь, желудок 12 кишка, поджелудочная железа, пищевод нервная и пищеварительная система. Поэтому в этот период нельзя проводить операции на органах дыхания, на грудной области, на желудке, на печени, на пищеводе, на поджелудочной железе и внутренних репродуктивных органах. Тоже в этот период обостряются такие болезни, как астма, трахеид, пневмония, гастриты, язва желудка, диабет и изжога. Не допускайте, пожалуйста, в этот период переохлаждения и не проводите голодание. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Гриченко Александр Волик. Желаем вам успехов во всех ваших делах. Берегите себя в этот период. Помните, что идет умирание старого, старой Луны и рождение новой Луны. Бережіть себе. Будьте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Гариченко Дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні у нас спецвипуск, і він присвячений всім справам з 14 по 17 липня 2023 року. Розклад робимо за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо наші спецвипуски з агрогороскопу. Отож, давайте розглянемо агрогороскоп. Зразу ж попереджую, що нас чекає 17-го народження молодого місяця. Тому будьте уважні, дуже складні зараз будуть дні, важкий стресовий період, і ось що ми можемо зробити використати хоч десь трошечки якогось часу. Ось, дивіться, 14-го у нас можна буде у близнюках. Якщо ви збираєте насіння дворічних та багаторічних квітів, ви можете їх просто зразу же посіяти. Мені дуже подобається, зразу я їх збираю у близнюках прекрасний результат і просто розсіваєш. А вже коли зростаючий місяць, буде, і буде волога чи дощ, чи пальєти, і вони тоді сходять і дуже гарний результат. Це можна буде зробити 14 та 15 до 13 години дня. І все. Більше не турбуємо нічого. І, до речі, розсаду не турбуємо в ці дні, не пікіруємо, не розсаджуємо, не висаджуємо. Вихідні. Для квітів актуальний знову ж таки, збір насіння і можна ж посіяти його. Просто знову не на мокру землю не поливайте, а просто посійте. Це природний цикл. Насіння сипеться, і потім приходить час, коли підходить момент і волога, і все необхідне є, і тоді насіння сходить. І вони тоді ці квіти найбільш здорові і гарно себе почувають в різних ситуаціях. І це можна буде зробити 14-15 до 13 години дня. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. І, до речі, будь ласка, будьте уважні, квіти та кімнатні рослини уже 15-го. Після 20-ї години можна поливати, Уже перейде місяць із знаку стихії, повітря, близнюки, в знак стихії води. І після 20 години можемо поливати. Отож, поливи у нас не проводяться 14, 15 до 20 години, а після 20 години проводимо поливи. Підживлення ці дні не проводяться. Підживлення – Це у нас помираючий місяць, а той, хто помирає, йому вже не потрібні підживлення. Закінчується цикл і буде народження нового циклу, і теж там. Підживлення не проводиться. Для саду можна використати 14-го ще для обрізки та зелених операцій. Завершіть, будь ласка, зелені операції 15 го до 10 ї години ранку. І поливи вже можна після 20-го вечора проводити в саду. Зелені операції 14-го так і до 10-ї години ранку, далі вже все. Збір врожаю краще зробити 14-го. Якщо хочете заготівлі робити, питають багато хто сушка, це тривалий період, тому, будь ласка, краще розпочинати 14-го, а якщо необхідність є завершити до 9 години, то буде гарний результат. Тобто, ми якщо і збираємо врожай до 9 ранку, бажано і зразу його переробити, але так, щоб він вже був закладений на зберігання до 9 години ранку. 15 -го. Квашенням овочів не займаємося. Настоєнки можна готувати тільки 14-го, гарні настоєнки з коріння лікарських рослин. І збираються лікарські рослини, саме коріння 14-го. 15-го вже ні. І Риболовлю не плануємо. Ще риби зайняті своїм потомством. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб це 14-15 також і ввечері поливи після 20-ї години вечора. Наступні два дні, ця неділя буде понеділок, коли місяць буде знаходитися в знаці рак. Це час гекати та народження молодика 17 го о 21 годині 32 хвилини. В цей час ніяке насіння не сіємо, розсаду не турбуємо. Для квітів актуально, до речі, кімнатних рослин, актуальні поливи та захист рослин від шкідників та хвороб. Поливи проводимо обидва дні, а підживлення ні в якому разі не можна давати тому, хто помирає, народжується зразу ж борщі голубці. Тому, от це я пояснюю такими простими словами, тому що питають: а чому не можна? Не можна. Це народження, це народження нового циклу. Йдемо далі в саду, актуальними будуть поливи та захист рослин від шкідників та хвороб. І все. Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай і не робимо заготівлі. Це знак стихії води і дуже швидко все псується. Тому і не квасимо овочі в цей час, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не плануємо риболовлю. Для кімнатних овочів актуальні поливи та захист від шкідників та хвороб. Ідемо далі, а далі в нас наступна рубрика Місяць для будинку, для здоров'я. Знову ж таки, на цей період з 14 по 17 липня 2023 року. Зразу ми говоримо про енергії. Енергії немає ніяких в плані того, що місяць нам не дає, тому що. Якраз і помирає старий місяць, і народжується новий. Але в цей час сильну напругу будуть створювати опозиція Марс-Сатурн. Далі в опозиції буде Сонце та Плутон. Сонце і Плутон це вогонь і льод, яка така складна ситуація напружена. Марс і Сатурн. Знову ж таки, вогонь, Сатурн, холод. Оці цікаві речі не дають нам можливості щось розпочинати. Дуже складна ситуація, напруга саме висока. І плюс до всього це час гекати і народження молодого місяця. Тому на цей період, який ми розглядаємо, не розпочинаємо справи і не купуємо дорогі речі. А тепер йдемо до джерела тепла, вогню. Будинок, і не тільки будинок, де у вас знаходиться це джерело. 14 го та 15 повинно бути все норма, без диму, а ввечері 15-го вже може бути дим, тому що буде перехід місяця в знак стихії води. Будьте уважні, на ці 4 дні, ось що можна запланувати зі стрижкою волосся, нігти і фарбуванням волосся, і миттям волосся. ось що. 14 можна стригти волосся, стрихти нігті, фарбування волосся органікою і мити волосся. можна. 15-го стри, стрижка волосся до 14 години дня. і Нігті теж до 14 години дня, покраска фарбування волосся до 14 години і мити волосся до 14 години. Бажано це все зробити. Далі все. В знаці стихії води, в ракі це не робиться. Далі. Лазня сауна. Це не миття просто душ чи ванна, а це сауна висока температура. Тому що декілька наших підписників говорять, як це так, в цей час не можна митися. Митися необхідно літо декілька разів, а то і кожної години, якщо є така можливість. А от сауна це дуже висока температура. Це не кожен може витримати. Ми будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте, чому в цей час дуже складно нашим тілам. Тим більше помирає місяць, а ми кожен місяць разом з місяцем народжуємося і помираємо. Отож, сауну не плануємо, догляд за шкірою це у нас маски, вони неефективні 14 14, 15 до 20 години. Після 20 години дуже добре. Очищення шкіри, будь ласка, і 14-15 проводимо і завершиться. Зараз ми про це з вами дізнаємося, коли цей цикл завершиться. Очищення організму. 14-го по ведичній традиції проводиться очищення організму, яке називається прадош, а 15-го вже ні. Рукоділем не займаємося не 14, го не 15. го Для тіста актуально, трохи більше рідини, дуже сохне швидко тісто. Прання і прибирання, якщо у вас не сильно брудні речі, можна прати. І якщо прибирання таке швидке і все чисто трохи прибрати. Польоку чи ще щось зробити, то це можна, буде нормально. Але якщо дуже щось брудне, перенесіть ці справи на 16 або 17. -те. Але зараз ми про це будемо говорити більш конкретно. Ремонтні роботи можна 14-го планувати і провітрювання речей можна планувати. На 15 не плануйте. 16 та 17. -те. В цей час наші джерела тепла будуть, якщо будемо палити камінь, в камінні дрова, то буде дим, будьте уважні. Але якщо засуха, то і дим, і вогонь, все це горить, будьте дуже-дуже уважні і акуратні. В цей час вже не можна. 16, 16 та 17 не стрижемо волосся, не стрижемо нігті, не фарбуємо волосся. І не миємо волосся. Сауну також не плануємо. Догляд за шкірою дуже гарно працюють поживні маски, використовуйте їх і 16, і 17. От очищення шкіри завершується цикл вранці 16. І далі у нас вже період буде відпочинку. І організм буде відпочивати і шкіра, а потім вже знову ж таки дійдемо до повного місяця і будемо знову планувати цикл. Зараз у нас 16-го завершиться цей цикл. Очищення організму не проводимо 16, го 17 го можна, рукоділля не плануємо, тісто в цей час пливе. Проня і прибирання. Два дні 16-17. Так, це геката, молодий місяць, важкувато. Але в знаці рак дуже гарно, якісне просто таке прання, все, всі брудні ці плями, вони все гарно це від, відстіруються. От, і прання дуже якісне. Тому, будь ласка, використовуйте ці два дні, якщо є така можливість. Хоча це неділя і понеділок, але, якщо необхідно такі речі провести через. Пральну машину, то плануйте якраз на ці дні. Ремонтні роботи не плануйте та провітрювання речей також не плануйте на ці два дні, 16 та 17. А зараз ми будемо говорити про здоров'я. Отож, 14 та 15 це час, коли місяць буде знаходитися в знаці близнюки. А в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея. Передпліччя, кисті рук, запястя, ліктєві суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Особливо нервова та дихальна система, якщо йти в сауну в цей час, може дати збій. Тому, будь ласка, відказуйтеся, не плануйте сауну на цей час. Не можна буде 14 та 15 проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Будьте уважні, спадаючи місяць енергії космічної мало, і в цей час якраз в близнюках можуть загострюватися такі хвороби, хвороби всіх дихальних шляхів, хвороби щитовидної та величкової залози. І отак такий складний час перед народженням нового місяця бережіть себе, будь ласка. Ну і сам період, 16 та 17, коли місяць буде знаходитися в знаці рак народження молодого місяця. І в цей час будуть вразливі такі органи: грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, 12 кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна в цей час проводити операції. Хоча це спадаючий місяць, здавалось би, можна, інші операції можна, а от саме от операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку. На печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішні, внутрішніх репродуктивних органах не можна проводити операції. І в цей час можуть загострюватися такі хвороби, астма, трахеїд, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. До речі, не займайтеся в цей час голодуванням та не переохолоджуйтеся. Так як Дуже жарко, то можете десь попасти під кондиціонер і дуже швидко захворіти. Під ударом якраз у нас органи дихання. Ось такий сьогодні у нас спеціальний випуск. Його підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів у всіх справах і нагадуємо, що це час, якраз, помирання циклу, завершення циклу і помирання. Старого місяця і народження нового. І у вас теж не буде цієї енергії, яку дає нам космос на зростаючому місяці. Тому бережіть себе, не сильно плануйте багато справ, потихеньку все робіть, головне бережіть себе. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.